Доброго здоров'я усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі тема, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Хіновської. І нині ми говоритимемо про комфорт, про сталий розвиток. Що це таке? Навіщо він потрібен нам? І яким чином може змінити наше життя загалом? І кожної родини, зокрема. Що таке сталий розвиток? Чому важливо дотримуватись цих принципів? І яким чином на Хмельниччині, діючи локально, можна змінити сьогодення і майбутнє для своїх дітей? Про це все у цій студії найближчих 35 хвилин. Я представляю сьогоднішніх наших гостей. Хтось для вас уже відомий, когось ви побачите в цій студії вперше. Отже, знайомтеся. В нас сьогодні представлений Сергій Щур, він керівник проєкту «17 міні-грантів від Астар», він же експерт з питань регіонального розвитку туризму. Поруч із ним знаходиться Юлія Мазур, вона керівник конкурсної комісії цього проєкту. По праву руку від мене Ігор Петраш, переможець конкурсу, який став одним із 17 переможців, власне, вже людей, які отримали оті мікрогранти на реалізацію своїх проєктів, міні-проєктів в рамках отого сталого розвитку. Шановні гості, доброго здоров'я! Все-таки перше питання, Сергію, до вас. Що то таке отой сталий розвиток? Якщо ми вже говорили, начебто, у цій студії про те, кінцевий результат – це якісне життя, комфортне життя, яке не шкодить довкіллю, дає можливість комфортно почуватися всім і розвивати економіку, не шкодячи, не зашкоджуючи довкіллю і не впливаючи негативно на комфорт життя, так? Ну, якщо так, загально, так? Більш детальніше. Так, ну, власне, доброго вечора, власне, в своєму запитанні ви вже навіть відповіли, що таке сталий розвиток. Я повторюся, що сталий розвиток – це зараз найпрогресивніша ідеологія в світі, ось, власне, яка нас вчить берегти енергоресурси, бути енергодбайливими, при цьому, щоб залишити ці ресурси для наступних поколінь і, відповідно, щоб в нас економіка все-таки покращувалася і від того і покращувалася соціальна захищеність населення. Глобальні цілі, власне, прошу режисера, вже частково показали, глобальні цілі, їх там аж 17, так? На чому насамперед, якщо так акцентувати увагу, Юлія, що це? Навіть такі основні цілі – це є такі, як подолання бідності у всьому світі і у всіх її проявах, здорове життя, доступ до освіти, гендерна рівність, сталий розвиток світу і територій, також це чисте довкілля, збереження водних морських ресурсів. Якісна освіта доступна всім. Тобто, по суті, всіх сфер нашого життя торкається. Так, якщо поглянути схематично, якщо наш режисер зможе нам показати схематично той сталий розвиток, було б чудово. Так? Тобто, це і суспільство, це і економіка, і довкілля, які взаємодіють так, щоб нікому не нашкодити і мати можливість залишити для нащадків, щоб і вони могли жити комфортно. Так, я розумію? Загалом, чому це важливо на сьогодні для нас? Здавалося б, ми живемо в такій досить гарній, Богом даній землі, де немає таких аж дуже глобальних катаклізмів, ну, незважаючи на сьогоднішній дощ, який залив майже всі зливні каналізації і повиривав. Ну, не так часто так трапляється. У нас немає якихось тайфунів, у нас не зносить будинків за невеликим виключенням. Маємо помірний клімат. Чому нам важливо про це думати? Все маємо. Маємо зиму, маємо літо, маємо комфортні умови для життя, не маємо там
над якихось температур або ж вітрів, які перевертають машини. Так, ну власне, якщо ми не будемо думати про сталий розвиток, була картинка, де була показана схема так, цієї ідеології, вона така збалансована. І, власне, якщо ми хочемо, щоб у нас все в житті було збалансовано, нам треба думати про сталий розвиток і приймати конкретні рішення в цьому питанні. І навіть така необхідність дотримання цієї ідеології, це те, що зараз вона є на порядку денному, зокрема, і умовою для вступу України в Євросоюз. Тобто, якщо ми просто-напросто відкинемо і забудемо цю ідеологію, то це одна з основних умов. Власне, у нас багато є чинників, інших, які виставляються Євросоюзом, але несприйняття сталого розвитку – це автоматично хрест на нашій євроінтеграції. Ну, власне, просто і так. Економіка так само пов'язана з тим сталим розвитком, і подолання бідності теж, так? І так. Доступ до освіти – це теж оті всі, ну, я так розумію, ідейні кити, на яких тримається. Так, власне, дивіться, якщо взяти подолання бідності, це не мається на увазі, що в нас до 2030 року не стане жодної там бідної людини. Тому що всі ці 17 глобальних цілей, вони детально описані в окремому документі. І, власне, там зазначені параметри, до яких треба дійти до 2030 року. Тобто, наприклад, щоб бідних людей у нас не було більше, ніж конкретний якийсь відсоток. І це стосується кожної із 17 цілей сталого розвитку. Власне, 17.07.17 року Агенція сталого розвитку, громадська організація, яка за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку створила на Хмельниччині центр бізнесу, центр підтримки бізнесу, оголосила конкурс міні-грантів для 17 районів, аби люди самі могли, діючи локально, долучитися до цього проєкту. Що це за проєкт, що це за міні-грант і на що вони видаються? Оголошені були, ми вже говорили. Проєкт розрахований не лише на 17 районів, на всю Хмельницьку область. Просто ми хотіли донести людям інформацію про ці 17 цілей сталого розвитку, але основним таким посилом це було те, що кожна людина, вона впливає на сталий розвиток і вона є частиною сталого розвитку України, і не тільки України, але й світу. Проєкт був розрахований на будь-кого. В проєкті приймали участь школи, дитсадки, бібліотеки, прості звичайні українці-активісти. Основною метою це було не тільки там вручити кошти людям, а знайти таких людей активних, які дбають про країну, про не тільки про місто, де вони живуть, про село. І, можливо, там ту 1000 гривень для них це невеликі гроші, але їм важливо було зрозуміти, що в них вірять, їх чують і на їхні потреби відгукуються. Ну, з основних це було найбільше грантових заявок подано на ціль номер 3 – подолання бідності, безкоштовна і освіта для усіх, здоровий спосіб життя. Це були основними такими найпопулярнішими цілями. Проте були і про гендерну рівність, про сталий розвиток у всьому світі, і навіть по таких в нас є переможці. Ігоре, от для вас, чому для вас стало важливим взяти участь в такому конкурсі, подати свою ідею і, я вас вітаю, виграти, так? Дякую. Наш народ, як і наш край, має дуже багато історію, і ця історія досить таки багатогранна. Тому я для себе, так досліджуючи наш край, підмітив, що дуже багато історичних таких моментів, вони трансформовувалися і перетворювалися в подальшому якісь, в такі, можна сказати, якби в наш час міні-проектами. Це, по-перше, люди через свої вірування, через бачення, через філософію створювали собі якісь промисли. Це насамперед був декоративний розпис, який
заключався в такі філософському вираженні свого світобачення і його так, такому сталому ну, моменті, це в розписах. В розписах на хатах, декоративний розпис, розпис кераміки. В цих моментах заключалося, по-перше, люди знаходили собі цей для себе заробіток, певний заробіток. З другої, з іншої сторони, вони відображали всі вірування народу, яке накопилося за певний період. І інший момент, вони відображали трансформацію суспільства і його світобачення. По суті, в наших вишивках, в наших розписах закодовано дуже багато інформації про наше життя, про життя наших предків, про їхні вірування, які треба навчитися правильно прочитати і змогти, мабуть, все-таки донести до нащадків, тобто, тому що без минулого не маємо майбутнього, так? Ви зосередились саме на чому? Я зосередився саме на декоративному розписі, хоча паралельно я збирав інформацію і про кераміку. Так, за словами такого відомого краєзнавця, дослідника Олександра Пажимського, Поділля було керамічною і декоративною мекою всієї України. І що ми бачимо, ми знаємо на даний момент декоративний розпис Петриківський, який входить у спадщину ЮНЕСКО, під захистом ЮНЕСКО. Ми бачимо, зараз розвивається той же Санчаківський розпис, який розвивається якраз завдяки Пажимським, батьку і сину, і людям, які згуртувалися навколо них. А наш подільський розпис, який Подністровський можна, центральний подільський, які зразки якого я зібрав, фактично забутий. Хоча у нас були такі центри, як це Вуковинці Дражнянського району, це Нігін, Цибулівка, Верхні Панівці, Маків, Миньківці, Березівка, Ставчани Новоушицького району, це і Вінницька область, Кажанці, Буша, Дорошівка. Можна називати дуже багато, але він був самобутнім і він відображав, мав певні свої риси. Наприклад, про те же ж можна сказати про те, що от проста сітка, яку малюють на стінах, яку малювали на кераміці, вона є для нашої людини, для українців, була таким своєрідним елементом захисту. Тому що спочатку на стінах печери, наприклад, малювали сітку як зображення для удачі, ловлі звірів. Тобто це багатство, це добро. Це багатство, так. З іншої сторони, сіткою можна було загородитися і захищатися від тих же самих диких звірів. Це потім воно трансформувалося, їх трансформувалося, і от макові, наприклад, зображення маків по фризу хати було якраз у вигляді оцієї сітки. Тобто воно давало добробут. Таким чином, той, хто малював, він в цьому розписі дарував якесь, ну, він захист для своєї родини. На що 1000 гривень піде? На відтворення цього живопису декоративного, на те, щоб показати, відмалювати основні фрагменти, зробити виставочку і провести популяризацію для того, щоб могли далі керівники художніх шкіл, майстри, просто які вміють малювати цим розписом, заробляти на цьому гроші і тим самим примножуючи. Тобто, щоб за тим євроремонтом і утепленням, можливо, поверх з'явилися ті розписи на будинках і все-таки і прикрашали, і нагадували, що ми є українці, ми є особливими, є самобутні, і маємо в кожному куточку свою якусь родзинку, яка дарує і радість, і нагадує про те, що
Ми разом, ми однакові, ми десь різні в чомусь, але однакові в своєму прагненні до красивого, до захисту, до збереження своєї історії минувшини. Скажіть, будь ласка, пані Юлія, якщо позирнути на, от ви вже частково зачепили найпопулярніші такі заявки грантівські, а що найбільше вразило? Можливо, були такі проекти, які ну, от, дуже вибивалися з отого всього загалу. Люди хотіли зробити щось ну, екстраординарне. Так, звичайно, були. Але найперше, що мене вразило, це взагалі загальна кількість заявок. Їх було 97 із 17 районних центрів Хмельниччини. Ну, не знаю, до сотні трошки не дотягнули, так виходить. Хоча було багато скептиків. Дуже мало часу. Да, і мало часу, і багато скептиків було, що ми взагалі не назбираємо заявок. Але 97 заявок – це багато. Було багато таких направлених на, наприклад, поприбирати територію біля річки. Багато було це про те, що смітники встановити у містечках, але найбільше ну, оригінальні були, того, що за цим критерієм ми також оцінювали. Наприклад, один, який мені запам'ятався, це з дунаївців. Переможець у нас є комунальний заклад Дунаєвецької міської ради станція юних туристів. Вони написали проект про те, щоб організувати екскурсійні поїздки для дітей з сиріт і дітей з малозабезпечених сімей історичними місцями Дунаєвеччини. Також ще одним проектом це є, здавалось би, дуже простий проект, але ну іншого такого не було. Це з Городоцького району. Я його дуже запам'ятала, тому що коли відбирали, звернула на нього увагу. Це закупівля 50 чашок для дитячої столової, тому що виявляється, їх багато є. Там вони пошкоджені, то без вушка, надщерблені і б'ються. Так, вирішили зробити дітям приємно. Так. Ще одним це пана Ігоря проєкт. Він ще не тоді вже, коли ми відбирали, а ще коли тільки присилали їх, то я звернула увагу на цей проєкт, дуже запам'ятався, того, що це наша культурна історична спадщина, яку неможливо забувати. Ще одним є це, зараз я згадаю, дуже добрий. З Ізяслава, також комунальний заклад «Відродження». Вони придумали дуже чудовий проєкт на закупівлю банок, кришок для того, щоб зробити заготівлю там, і маринування овочів для людей похилого віку, якими вони опікуються. Скажіть, будь ласка, власне, про оцінку. Сергію, як відбирали, на що зважали насамперед, на які, за якими критеріями обирали, окрім оригінальності, що ще було? Так, в нас було чотири основних критерії. Перший критерій – це, власне, чи правильно обрали ціль. Ціль із 17 цілей сталого розвитку. Другий критерій – це оригінальність. Третій критерій – це, власне, ми розглядали, чи реально, навіть хоча бюджет 1000 гривень, чи реально виконати цей проєкт. І четвертий критерій, мабуть, найосновніший – це можливий соціальний ефект на громаду чи на якийсь конкретний населений пункт. Ось. І, власне, наша конкурсна комісія в складі чотирьох осіб, яку очолювала Юлія, також в неї входив Сергій Толстіхін, Світлана Картун і я. І, власне, по цих чотирьох критеріях ми обрали проєкт. 17 мікрогрантів, розпочався проєкт не так довго, була той конкурсний відбір, здавалося, яким чином повідомляли, як доносили інформацію, чи багато людей прийшли до вас вже після того, як проєкт закінчився, можливо, хотіли податися, але вже було ну, пізно. Так, кілька заявок, на жаль, ми відмовили. Це вже після кінцевого терміну, до якого можна було подавати. Ось, а поширювали інформацію ми, і, зокрема, і по телебаченню. Ну, власне, ми так, говорили в одній з передач. На телеефірах ми поширювали активно в Фейсбук-мережі. Також була написана стаття для районних газет, і я розсилав
благав, просив, молив в районі газети, щоб вони опублікували цю інформацію. Більша частина дійсно вони опублікували. Наскільки багато скептиків зустріли на своєму шляху? Ну, от ви зазначили, що казали, що ні, ніхто на це не зверне увагу, ніхто не вірить і так далі. Багато було таких? На початку проєкту, коли ми тільки стартували, майже всі люди так скептично до цього ставилися. Коли вже в нас були перші проекти, і я міг, скажімо, підставляти факти, оскільки в нас зараз заявок на даний момент, критики я з того часу вже ніякої не чув на адресу нашого проекту. А найбільша зацікавленість в якому районі, де, яка територія Хмельниччини найактивніша була в подачі своїх мікрогрантів, своїх ідей? Так, найактивніша територія – це була Шепетівщина. 16 заявок ми отримали, власне, з Шепетівського району. Також Хмельницький район – це 12, Ярмолинці – 12, і ще якийсь район подав близько 10 заявок. А так, у нас були конкурси по кожному району, окрім Летичівського та Волочиського. Там були по одній заявці, правда, вони якісні були. Так що нам тисячі гривень взагалі не шкода на ці проекти. Тобто Волочиськ і Летичів, де не було ніякого конкурсу, а всюди було 3-4 і більше заявок. Що за такі цікаві проекти якісно підготовлені були з цих районів? Летичеві нас вразило те, що вчитель географії захотів облаштувати в кабінеті куток сталого розвитку в своєму кабінеті, а в Волочиському районі, Юля, нагадає, в Волочиському районі вони вирішили зробити такий проект, як ярмарок професій, це актуальні професії 21-го століття для випускників, там 10-11 класів учнів, щоб їх познайомити з професіями, які зараз затребовані на ринку і які будуть популярними в Україні. Скажіть, будь ласка, а от на сьогоднішній день, скільки часу дається на реалізацію цього проєкту? От людина отримала 1000 гривень, вона має її в певні строки реалізувати той проєкт. І чи потрібно було співфінансування? Тому що часто кажуть, коли гроші приходять дармові, умовно, так, зрозуміло, треба було написати грант, треба було захистити його, вигадати там ідею, щоб та ідея відповідала критеріям. Але якщо людина начебто нічого не вкладає свого, то і якість, і зацікавленість тому, щоб реалізувати проєкт або завершити його остаточно, буде мінімальна. Так чи ні? Дивіться, даємо ми місяць. Знову ж таки, до 17 числа, до 17 жовтня. Тобто 17-го року, після цієї дати ми можемо знову зустрітися в студії і поговорити, що ж реалізували. Так, магія числа 17 продовжується. Ось, і, власне, такі дивина для нас, тому що ми провіряли бюджет, люди розписували, що вони зроблять. Вже є кілька заявок, що люди кажуть, що нам треба більше, ми просто вирішили, раз ми виграли, ми зробимо краще і будуть залучати спонсора. Тобто навіть якщо 1000 гривень не вистачило цим кільком проєктам, то наш проєкт стимулював те, що люди тепер шукають, щоб залучити кошти. Той же пан Ігор нам бідкався, що 1000 гривень – це від нас. Пан Ігор сам розповість. 1000 гривень на реалізацію такого амбітного проєкту. Багато чи мало? Тому що насправді, наскільки от я собі так думаю, це дуже-дуже така невеличка сума, тому що зібрати це треба потратити дуже багато часу. Окрім того, що треба горіти цією ідеєю, жити цим всім, на це ще треба витрачати чимало часу і немало грошей. Так, тут можна сказати, що в мене пішло на цей проект майже два роки. Я збирав цю інформацію, і вона, в принципі, не закінчена ще ця робота. Тут дуже багато, є велике поле для діяльності, але як ми попередньо говорили, вкладено дуже багато грошей, тому що я, власне, ці всі збори проходили за мої кошти, власні, які би я міг пустити зовсім інше русло, але і от саме 1000 гривень, це, скажімо, для мене невелика є допомога, але все ж таки допомога, тому що ми зможемо купити краски,
ми зможемо купити ДВП, на якому ми будемо відмальовувати безпосередньо ці малюнки. Тобто це вже вважайте, що готово. Ну, якби такого міні-гранту не було, треба було б ту тисячу десь шукати. Так, я це було питання стояло, я чекав, чесно говорячи, дуже сильно цього моменту. Знаєте, так в кінці дня думаю, ішов якраз з роботи додому і думаю, так, позвонять мені, скажуть, не скажуть. Позвонили і так через 30 секунд дзвонок Сергія і каже, що я вас вітаю, ви виграли грант 1000 гривень. А я йому говорив, що це для мене дуже важливо, тому що потрібно ще залучення коштів. І фактично, ну, можна сказати, що я дуже радий, тому що раніше я писав гранти на Британську раду, мені в нашу культуру вкладати ніхто грошей не хоче. Тобто написання грантів – це для вас не перша, скажімо, не перший досвід, так? Так. Не перший досвід. А досвід перемоги? Перший. Ну, хочеться сподіватися, що не останній, і далі буде продовження. А чи має можливість, ну, чи бачите ви, що можна продовжувати, що є можливість, є з ким, є готовність людей долучатися, і є для кого старатися і самим писати гранти для Європейського банку реконструкції і розвитку, щоб вони, ну, аргументувати перед ними, чому потрібно в Україні допомагати українцям жити за тими 17 принципами сталого розвитку? З самого початку ми планували, що цей проект буде рости в прогресії, що цього року ми будемо давати людям на їхні проекти по 1000 гривень, можливо, в наступному році це будуть проекти по 10 тисяч гривень. І, можливо, ще через рік ми будемо виділяти гранти в сумі 100 тисяч гривень. Для того, щоб не перервався цей зв'язок. Ну, такі амбітні, так. Амбітні, досить амбітні. У нас так, в агенції сталого розвитку всі плани амбітні, і ми надіємося, що вони будуть реалізовані. І зараз, на даному етапі, ми пишемо проєктну заявку на один із польських фондів, щоб можна було якраз виділяти кошти в сумі 10 тисяч гривень на проекти. Але це не будуть просто, так як цього року конкурс, і ми маємо відібрати 17 переможців. Ми плануємо відібрати з бібліотечної мережі 100 бібліотекарів активних, яким надамо якісь творчі завдання, щоб вони написали есе про перспективи розвитку їхньої громади до 2030 року. З цих 100 заявок ми плануємо відібрати 33 учасника, які у нас пройдуть навчання на Астарі, яких ми навчимо базових знань по написанню грантів, по збору інформації в себе на місцях. Ось, і, власне, знову ж таки, цим 33 людям буде роздано завдання. По виконанню ми відберемо вже 17 проєктів, які отримують фінансування в сумі 10 тисяч гривень. І плюс умовою буде те, що їхня громада дофінансує кожен проєкт на суму 10 тисяч гривень. Тобто люди протягом 2 місяців муситимуть зреалізувати проєкт на суму 20 тисяч гривень, які будуть, ці проєкти мають бути направлені на розвиток громади, знову ж таки, в руслі сталого розвитку. І це не просто проєкт на 20 тисяч гривень, це проєкт, який, власне, відіб'ється на житті тої громади. Кожної громади. Так, по суті, це нове життя для бібліотеки, це друге дихання для бібліотеки, це центр громади всієї, такий собі мозковий центр, так? Тобто там має, туди має стікатися і вся інформація, і розуміння того, що звідси починається добробут кожної родини. Так. Власне, 15 вересня 2017 року і уряд України представив ту національну доповідь щодо цілей сталого розвитку з урахуванням специфіки національного розвитку. А чи відчули ви специфіку, ну, скажімо так, менталітет українців, що побачили в цих проєктах? Чи, можливо, відобразилися якісь ті речі, які найбільш болять нашій громаді? Тобто вирішували те, що найбільше турбує?
ці от міні-гранти? Ви зазначили, що стосувалися медицини, так? Так, були такі, що стосувалися медицини, наприклад, у Шепетівці проєкт був, що вони просили гроші на купівлю 2 мобільних телефонів і сім-карт до них для того, щоб приймати безперебійно дзвінки від своїх пацієнтів. Дуже багато було спрямованих на екологію, на природу, на те, щоб очистити ріки чи майданчики в містах і селах. Дуже багато було цього також на встановлення смітників. Ну, я так розумію, що це велика проблема у дрібних містах, що відсутність елементарних смітників. І було пару заявок, де люди просили кошти на те, щоб або відлити там з бетону смітники, чи просто встановити смітники на дитячих майданчиках хоча б. Також тобто багато... здавалося б ті речі, які безумовно мали би виконувати комунальні господарства, влада міста, але чомусь до тих речей не дійшли руки. Ну, здавалося банально, так? Мобільний телефон, щоб медики мали постійний зв'язок з пацієнтами і могли оперативно отримувати так, інформацію. Щоб не на особисті телефони дзвонили, а щоб на службовий. Ну так, кожна людина має мати ще якусь свою зону комфорту. Знаю, що Славута зробила теж, подала проєкт, і один з проєктів став переможцем, так? Славутщина. Так, дуже чудовий проєкт, тому що він був один такий. Відрізняється теж, так? Так, правда? Він був один такий, і він мені дуже сподобався, тому що я... теж дуже, так, дуже про що це тварин. Проект? Це проект Товариства захисту тварин за життя. Він спрямований на те, щоб закупити медикаменти для вакцинації бездомних тварин, а також для спорудження для них вольєрів, так, чи там будок якихось. Тому що багато, взагалі це теж велика проблема. Якщо в великому місті, там в Хмельницькому, є якісь організації, які ними опікуються тварин, може там стерилізують, відстежують, то у менших містах вони безконтрольні і є такі жахливі випадки, коли люди їх просто труять чи по-різному. Так, і добре, що є такі організації, які опікуються і тваринами. Тобто, по суті, зачепили всі спектри життя, і хочеться вірити, що справді оці, здавалося, невеличкі кроки дадуть конкретний результат і в культурі, і в охороні здоров'я, і в нашому житлово-комунальному господарстві. І справді буде реалізовано воно все для того, аби комфорт був відчутний. Складовою, відчутною складовою нашого життя. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, що, як ви на сьогоднішній день дивитеся на ті проекти? Чи всі вони, на вашу думку, дійдуть до фіналу, чи всі будуть реалізовані за той короткий дуже термін, який визначений для реалізації? Я скажу, ви оптиміст чи песиміст? Вони мусять це зробити до 17 жовтня. Тобто, безумовно, до 17 жовтня все буде зроблено. Так. Що ж, справді, хочеться вірити, що ми зможемо спільними зусиллями все-таки зробити те життя, змінити його сьогодні, щоб нашим дітям, нашим нащадкам, та і нам, зрештою, за досить невеликий, короткий проміжок часу стало жити комфортніше. Головне, щоб ми всі разом рухалися в тому напрямку, я так розумію? Так. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. І не забувайте, що змінити життя своє і своєї родини, і своєї країни, своєї малої батьківщини можна вже сьогодні. Головне робити для цього хоча б невеличкі кроки. Побачимось.